У продовження теми – їздити у поїздах внутрішнього сполучення буде дорожче. Таку новацію вводить Мінтранс. У липні на 10% здорожчає проїзд у купейних вагонах, а уже у жовтні вартість таких квитків збільшать ще на 10%. Ціна на проїзд у плацкарті та загальних вагонах восени теж підніметься угору. Водночас, запевняють в «Укрзалізниці», тарифи на пасажирські перевезення у потягах категорії «Інтерсіті», «Інтерсіті плюс» залишаться без змін.